Керівники області разом з військовими в чергове мають зустріч з журналістами, аби протидіяти інформаційним атакам ворога і не допустити поширення чуток серед населення. Оперативна ситуація на кордоні нині така. Зміни стану положення військових частин ми не спостерігаємо. Противник продовжує вести розвідку, противник продовжує нарощувати інженерне загородження, противник продовжує проводити свою психологічну операцію для того, щоб дестабілізувати ситуацію безпосередньо в прикордоні, засіяти страх, паніку, недовіру до Збройних сил України, але дякуючи нашому населенню з 24 лютого вони чітко розуміють, хто є ворог, а хто є захисник. Що стосується безпосередньо частини підрозділу групування, то ми проводимо стабілізаційну операцію, нарощуємо також інженерне загородження, покращуємо кордон, покращуємо як і технічними засобами, так і безпосередньо і функційним обладнанням. Також проводимо заходи підготовки для того, щоб можна було вести оборонну операцію, якщо це буде необхідно. Виконувач обов'язки голови Сумської обласної військової адміністрації Тарас Савченко говорить, мають щоденну взаємодію з військовими. Спільно приймають рішення по прикордонню, що стосується оборонних, безпекових заходів цивільного населення. Ворог продовжує тероризувати прикордоння, а на порозі – посівна. Ми вже пройшли разом з військовими і з аграріями і посівну 22-го року в надскладних умовах, і збирання врожаю восени 22-го року. І зараз націлені так само у взаємодії і тісні з військовими пройти посівну кампанію 23-го року. Хоча, звісно, питання мінної небезпеки, обстріли, скажімо відверто, що, скоріш за все, буде засіяно менша площа, ніж в минулому році, але цей обсяг буде обсяг зменшення не буде критичним, він не вплине на продовольчу безпеку як регіону, так і нашої держави в цілому. На Сумщині продовжується набір добровольців в гвардію наступу. Це 6 бригад, які створюються в системі МВС Нацгвардії прикордонної служби. Ці підрозділи набираються з числа добровольців. Вони будуть і вже проходять навчання за стандартами НАТО. Вони будуть озброєні, екіпіровані тою амуніцією, яку надають наші партнери закордонні. Також надається їм нова сучасна техніка. Розкривати зміст їхньої підготовки і завдань я не буду, але ви по самій назві розумієте назву цих підрозділів. Людь, буревій і так далі. Тобто це будуть підрозділи, які будуть разом плече в плече з нашими збройними силами приймати участь в контрнаступі та звільненні нашої території. Цей набір іде активно, якщо на початку, поки сама рекламна кампанія набирала оберти, вона йшла більш-менш повільно, а зараз у нас, по доповідям наших правоохоронців, костяк цих бригад набраний і йде донабор в ті підрозділи, які ще не укомплектовано на 100%. Але ще є час, і я впевнений, що до кінця березня ці бригади будуть укомплектовані. Але це не значить, що не будемо донабирати добровольців, тому що вони мають мати запас особового складу ці бригади, щоб своєчасно були підготовлені резерви для доукомплектування. Що стосується комендантської години, вона для Сумщини має зберігатися з 23-ї години до 5-ї ранку, а освітлювати вулиці обласного центру з настанням темноти завчасно. Так вважає обласна військова адміністрація і командир ОТУ Суми.